Черговий пропуск сільських голів провели в райдержадміністрації. В селі Матюші Білоцерківського району садили дерева від благодійного фонду «Фортеця». ПСП «Гесільське» за власні кошти відремонтували машину, яку доставили із зони АТО. Ставичинське лісництво поповнило свої зелені володіння. В об'єктиві уваги Тетіївське лісництво державного підприємства «Білоцерківське лісове господарство». Ряд зустрічей з учасниками ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС відбулися в районному краєзнавчому музеї. Вищий пілотаж від вихованців авіамодельного гуртка Центру дитячої та юнацької творчості.